привіт на уроці української мови. І сьогодні ми з вами напишемо диктант. Давно ми вже їх не писали. Так що пишемо число, диктант. І диктант називається «Український віночок». Зараз я зачитаю весь текст, потім читаю по реченню. Перший раз читаю речення, ви слухаєте. Другий раз читаю, ми записуємо. І третій раз читаю, перевіряємо. Український віночок – не просто краса, а й оберіг, бо в ньому є така чаклунська сила, що болі знімає, волосся береже. Впліталося до віночка багато квітів. Вишня, ружа, калина, безсмертник, деревій, незабудка, чорнобривці, любисток, волошка, ромашка. Найпочесніше місце належало деревію. Ці дрібненькі маленькі квіточки здалеку нагадують велику квітку. Її називають у народі деревцем. Коли квіти перецвітають, вітер розносить насіння далеко-далеко. Та хоч би де проросла ця рослина, вона завжди цвіте. Тому й люди шанують її як символ нескореності. А барвінок до людської оселі, до городу тягнеться. Взимку відвар барвінку п'ють від простуди. Влітку барвінком прикрашають святковий хліб, хату, плетуть весільні букетики. У народі його вважають символом життя. А безсмертник дарує здоров'я нашому роду людському. Квіти вишні та яблуні – символ материнської любові. А калина – символ краси та дівочої вроди. Символ України. Починаємо з вами писати з абзацу. Український віночок – не просто краса, а й оберіг, бо в ньому є така чаклунська сила, що болі знімає, волосся береже. Записуємо. Український віночок. Український віночок не просто краса, не просто краса, а й оберіг, а й оберіг, бо в ньому, бо в ньому є така чаклунська сила, є така чаклунська сила, що болі знімає, що болі знімає, що болі знімає, волосся береже, волосся береже. Перевіряємо. Український віночок не просто краса, а й оберіг, бо в ньому є така чаклунська сила, що болі знімає, волосся береже. Впліталося до віночка багато квітів. Вишня, ружа, калина, безсмертник, деревій, незабудки, чорнобривці, любисток, волошка та ромашка. Впліталося до віночка, до віночка багато квітів, багато квітів. Двокрапка. Вишня, ружа, калина, безсмертник,
Безсмертник. Деревій. Незабудки. Незабудки. Чорнобривці. Любисток. Волошка. Ромашка. Перевіряємо. Впліталося до віночка багато квітів. Двокрапка. Вишня. Ружа. Калина. Безсмертник. Деревій. Незабудки. Чорнобривці. Любисток. Волошка. Ромашка. З абзацу. Найпочесніше місце належало деревію. Найпочесніше місце. Найпочесніше місце належало деревію. Належало деревію. Найпочесніше місце належало деревію. Ці дрібненькі маленькі квіточки здалеку нагадують велику квітку. Її називають у народі деревцем. Ці дрібненькі маленькі квіточки. Ці дрібненькі маленькі квіточки. Дрібненькі маленькі квіточки здалеку нагадують. Здалеку нагадують велику квітку. Велику квітку. Її називають. Її називають у народі. У народі деревцем. Деревцем. Коли квіти перевіряємо. Ці дрібненькі маленькі квіточки здалеку нагадують велику квітку. Її називають у народі деревцем. Коли квіти перецвітають, вітер розносить насіння далеко-далеко. Коли квіти перецвітають, вітер розносить насіння далеко-далеко. Далеко-далеко пишемо через дефіс. Далеко-далеко. Далеко-далеко. Коли квіти перецвітають, вітер розносить насіння далеко-далеко. З абзацу. Та хоч би де проросла ця рослина, вона завжди цвіте. Та хоч би де, та хоч би де проросла ця рослина, проросла ця рослина, проросла ця рослина, вона завше цвіте.
Вона завше цвіте. Вона завше цвіте. Та хоч би де проросла ця рослина, вона завше цвіте. Тому й люди шанують її як символ нескореності. Тому й люди шанують її як символ нескореності. Як символ нескореності. Тому й люди шанують її як символ нескореності. З абзацу. А барвінок до людської оселі до городу тягнеться. А барвінок до людської оселі до городу тягнеться. До городу тягнеться. А барвінок до людської оселі до городу тягнеться. Взимку відвар барвінку п'ють від простуди. Влітку барвінком прикрашають святковий хліб, хату, плетуть весільні букетики. Відвар барвінку п'ють від простуди. Влітку барвінком прикрашають святковий хліб. Хату плетуть весільні букетики. Плетуть весільні букетики. Взимку відвар барвінку п'ють від простуди. Влітку барвінком прикрашають святковий хліб. Хату. Плетуть весільні букетики. У народі його вважають символом життя. У народі його вважають символом життя. У народі його вважають символом життя. З абзацу. А безсмертник дарує здоров'я нашому роду людському. А безсмертник
дарує здоров'я. Дарує здоров'я нашому роду людському. Нашому роду людському. Роду людському. А безсмертник дарує здоров'я нашому роду людському. Квіти вишні та яблуні – символ материнської любові. Квіти вишні та яблуні. Квіти вишні та яблуні – символ материнської любові. Символ материнської любові. Квіти вишні та яблуні – символ материнської любові. А калина – символ краси та довічної вроди, символ України. А калина – символ краси та дівочої вроди. Дівочої вроди – символ України. Символ України. А калина – символ краси та дівочої вроди. Символ України. Так, перевіряємо весь текст. І дехто не доставив, доставляємо розділові знаки. Український віночок. Український віночок – не просто краса, а й оберіг. Бо в ньому є така чаклунська сила, що болі знімає, волосся береже. Впліталося до віночка багато квітів. Двокрапка. Вишня. Ружа, калина, безсмертник, деревій, незабудки, чорнобривці, любисток, волошка, ромашка. З абзацом. Найпочесніше місце належало деревію. Ці дрібненькі маленькі квіточки здалеку нагадують велику квітку. Її називають у народі деревцем. Коли квіти перецвітають, вітер розносить насіння далеко-далеко через дефіс. З абзацом. Та хоч би де проросла ця рослина, вона завжди цвіте. Тому й люди шанують її як символ нескореності. З абзацу. А барвінок до людської оселі до городу тягнеться. Взимку відвар барвінку п'ють від простуди. Влітку барвінком прикрашають святковий хліб, хату. Плетуть весільні букетики. У народі його вважають символом життя. З абзацом. А безсмертник дарує здоров'я нашому роду людському. Квіти вишні та яблуні – символ материнської любові. А калина – символ краси та дівочої вроди. Символ України. Кінець диктанту. Чекаю ваші диктанти в себе на електронній скринці. До наступного уроку.